У Слобожанській громаді на базі центральної лікарні встановили нову кисневу станцію. Це стало можливим за рахунок коштів субвенції з державного бюджету, розповідає завідувач відділення Микола Жилка. З 2018 року, після того, як ми ввійшли в період хвороби коронавіруса, кисень став одним з найбільш використованих ліків для лікування хворих з ковід, з дихальною недостатністю. Киснева станція – це незалежність лікарні від поставок кисню. Тим більш зараз у період бойових дій це не завжди є безпечно, а киснева станція генерує кисень і видає ті потужності і ті об'єми, які необхідні для лікування, для лікарні, для функціонування її безперебійно в будь-яких умовах, як бойових дій, так і цивільного життя. Перевага кисневої станції у тому, що вона повністю незалежна, адже виробляє кисень з навколишнього повітря. Про це розповів перший заступник селищного голови Ігор Шаповалов. Селищна рада продовжує піклуватися про стан здоров'я свого населення та покращувати матеріально-технічні умови лікарні. Так, додатково до кисневого обладнання, придбаного селищною радою за сприянням держави, було придбано та встановлено кисневу станцію виробництва Туреччини. Завдяки такій станції лікарні не доведеться закуповувати кисень у балонах, а пацієнти будуть отримувати постійний доступ до медичного кисню високої якості, що допоможе у боротьбі з коронавірусною інфекцією, захворюваннями органів дихання. Слобожанська громада продовжує покращувати умови життя, аби наші жителі не хвилювалися за власне самопочуття, бо здоров'я громади у центрі уваги.